А правильно починати, це починати з правильних людей. І взагалі я перед ефіром прочитала такий вислів, і, до речі, читаючи про свого сьогоднішнього гостя, я прочитала, типу, якщо ви не знаєте, що таке коуч, якщо ви не користувалися його послугами, то ви відсталі від життя. І тупо я зрозуміла, що віра встала і вийшла, тому що ти реально позаду світу цього, а він крутиться, вертиться, але нєтушки, конфетушки. В мене вже є та людина, з якою сьогодні поспілкуюся, і, можливо, вважатиму себе попереду принаймні двома кроками. У мене в гостях бізнес-тренер, коуч, мотиваційний спікер Людмила Пенцак. Привіт тобі, Людочка. Вітання всім. Ти знаєш, от я почала з тобою говорити поза ефіром, а мене вже рот не закривається. Я вже просто, знаєш, так рефлекторно усміхаюся, тому що у людей реально ця посмішка з обличчя не сходить, що в ефірі, що поза ефіром. По-перше, я тебе рада вітати в місті над Латорицею. Що тебе вразило найбільше? Де була? Де була? Я ще майже ніде не була, була в центрі, бачила гуся. Фотографувалася, знімала на відео його. Щоб ти не подумала, що тебе глючить, коротше, їх таких 5 по місті. Вони в будь-якому місті з'являються, причому їх так розставили хаотично, а для туристів спеціально. Просто дивися під ноги, щоб не заплутатись. З чим приїхала Мукачево? Взагалі ми приїхали на зустріч, мене запросили на зустріч Мукачеву, привезли майстер-клас, навчаючий майстер-клас, розвиваючий трансформаційний майстер-клас був для жінок, оскільки там свій час мав досвід проведення реаліті-шоу для жінок, трансформаційне також по самооцінці, мотивації, правильного фокусування себе в житті, фінанси, стосунки, здоров'я. Трансформаційний бізнес-тренінг, коуч, все решта, кажу по-нашому. Попроще. Типу, якщо ви жінка, яка втратила самооцінку, яка вважає себе, ну, типу, там, ну, я така собі. А для цього існує коуч, такий, як саме Людмила. І вона зібрала таких жінок, які не досить впевнені в собі. Я правильно розумію? Не дуже впевнені, всі впевнені. Я завжди кажу, що у нас всі є ресурси для того, щоб отримати, що ми хочемо. Але можна покращити, можна бути ще краще. Так ось, Людмила покращує самооцінку жінок до всіх, до просто неймовірних рівнів. І вона створила такий собі проект, ну, не такий собі, величезний проект, де вона напаковувала цих жінок правильними, влучними цитатами, фразами про себе. Типу, я встала, я молодець, я сама красива, я привлекательна. Всі мужчини обираючись зі мною. Що-то не дійсно. До речі, з якою думкою повинна прокидатися кожна жінка? Ну, насправді, я взагалі бізнес-тренер, так, і мій основний сегмент роботи це такі корпоративні замовники, я працюю з підходить. Але я також завжди наголошую на тому, у мене навіть був такий слоган довгий проміжок часу, що ти – це самий успішний бізнес-проект в своєму житті. Тобто ти – це свій бізнес-проект, ти повинен себе вкладати як час, так і енергію, так і гроші, і не шкодувати, не жаліти гроші, інвестувати в себе. Так, зараз для всіх чоловіків я забираю фон, роблю голосніше, ти повинна себе вкладати якомога більше чого? Грошей. Раз. Дуже багато грошей. Два. А, ще далі. Дуже багато грошей. Три. Додаткові грошей приймати від сесії. Тут чотири. Насправді багато потрібно інвестувати любові, енергії, піклування, любити себе. А ну, наші жінки, ну, скажімо так, в силу певного виховання постсовєтського пространства, як то кажуть, ми жертовність. Вся жертовність у нас зашкалює. Для дітей, для чоловіка, для директора, для роботи. Ну, я бачила твоє інтерв'ю, ти сказала, ненавиджу термін жертва. Так, так. Так, ненавиджу, тому що ти повинна брати все саме краще в цьому світі. Ти достойна всього самого найкращого. І все це тобі дає всі ресурси. Жінка народжується взагалі досконалою. Чому? Я вже пройшла свій, у мене вже свій урок. Розумієте, як круто бути радіоведучою? Можна я добавлю, чому вона досконала? Бо вона народжується зі всією кількістю яйцеклітин, чисто на біологічному рівні. І вона потім тільки вибирає, від кого родити дитину, з ким вона буде це робити. Зрозуміло. По-перше, хочу сказати, по-перше, спитати в тебе, скільки років ти займаєшся цією діяльністю? Напевно, все починалося просто з якогось там психологія сподобалась як наука, десь там почала розглядати. Ну, скільки років ти займаєшся? Насправді, якщо відверто, то я, мене економічна освіта і в мене сертифікації, коучі, сертифікації, NLP-тренерів вже були як додаткова освіта. Я з родом з бізнесу. В мене все життя працювала в фінансовій галузі, фінансових компаніях. Але в силу життєвих обставин складалося таке особисте життя непросто і потрібно було знаходити відповіді. І я шукала ці відповіді, знову ж таки, в психології. На позиції топ-менеджера, коли підпорядкування було 300 людей, потрібно було розуміти, як з ними оперувати, як з ними працювати, коли в Житомирській області працює одна, а в Сокалі
Байкалі, Львівській області працює зовсім інше. Як звести в кучу? І як так, щоб був результат? Ти знаєш, я зараз чомусь уявила, коли ти почала говорити, я починала з економіки, я собі уявила зараз таку цікаву жіночку, яка вся така трапа-па-па-па, сидить у великому шкіряному кріслі. Не ногтями, а в неї кіпа просто накладних, і вона, боже, як це зробити? В неї така зачіска, знаєш, такий бардак робочий на голові. Вже всі слухавки познімані, робочий режим, режим польота, все літає, і вона так слухає зараз радіо і каже, і так встає, і так на підборах, знаєш, так підборами це крісло, швах! І каже, все, я йду в коучинг. І все, я буду цим... Насправді це було так, мої підлеглі кажуть, як ти встигаєш відповідати на телефонні дзвінки? Розумієте, я в цей час зрозуміла, що яка цінність позиції персональний асистент. Яка цінність позиції в штаті, секретар, яка це дійсно важлива людина в бізнесі. Бо реально керівника зрив мозга кожен день і то по 5 разів на день. Тому що на велике навантаження по задачах. Щось приблизно, да, ось цього так образу, і було. Так і було. Окей, зачепили дуже багато потрібних нам тем, обов'язково про них поговоримо відразу після реклами. Я в свою чергу нагадую вам, якщо у вас зараз виникло питання, якщо вас щось цікавить, у вас є питання абсолютно безкоштовно, ви просто зараз можете писати нам на Viber, який незмінний, 050-432-0433. Хтось говорить ще більше, ніж я.